Наша перемога завжди матиме дві сторони. З одного боку, це повна деокупація всієї території України. З іншого, десятки тисяч зруйнованих життів, людей, які внаслідок бойових дій втратили свої домівки, роботу та навіть цілі міста. З одного боку, це гори спаленої російської бойової техніки, а з іншого, великий відсоток мінування цивільних об'єктів, лісів та парків. У цій війні уже загинули тисячі цивільних та військових. Людей, пам'ять про яких залишиться назавжди. І це і є ціною нашої перемоги. Пам'ятати, що саме стоїть за кожним досягненням. Нормально. Автомат. Що за нас сьогодні? 4-5. 4-5? Давно нас так не крили. Покажи, ну, такий спасний постріл. Покажи. Прикрив, добре. Міномет. Пасив. Я просто його любив сильно. 120. Я би кришку поміняв, пасив, все, а так він, бачиш, цей заходну раму теж побив. Буває. Нічого, бать, зато. Зато стане ціла.